Росіяни знову замінували Запорізьку атомну електростанцію. Про це йдеться в заяві очільника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. За його словами, окупанти заклали вибухівку по всьому периметру АЕС. Також у МАГАТЕ зафіксували, що цього тижня на кілька годин зникло резервне електропостачання реакторних блоків. Утім, що спровокувало цю аварію, наразі невідомо. Міни по периметру ЗАЕС у буферній зоні між внутрішньою та зовнішньою огорожею об'єкти, які раніше були виявлені командою МАГАТЕ та вилучені в листопаді 2023 року, тепер знову на місці. Ця зона обмеженого доступу недоступна для персоналу станції. Генеральний директор МАГАТЕ Гроссі наголосив, що наявність мін не відповідає нормам безпеки МАГАТЕ. Ну і докладніше про те, що зараз відбувається на ЗАЕС, і не лише про це, ми поговоримо з Андрієм Юсовим, представником ГУР Міноборони України. Він з нами на зв'язку телефоном. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю вас. Доброго дня. От щодо заяви МАГАТЕ, про яку щойно йшлося, розкажіть, будь ласка, з чим, на вашу думку, може бути пов'язаний той факт, що росіяни прибрали міни минулої осені, ну, принаймні, як стверджують у МАГАТЕ, а тепер знову замінували станцію? Насамперед, нічого нового в цих діях немає. Ще минулого року Головне управління розвідки Міністерства оборони навіть оприлюднювало карти мінно-вибухових загрожень, які росіяни зробили і спорядили навколо периметру Запорізької атомної станції, всередині самої станції. Тоді можемо нагадати, що експерти МАГАТЕ не підтверджували ці факти і або не коментували ситуацію, або звертали увагу на ті ділянки, де такі речі відсутні. Власне, це не перші подібні дії окупантів, які давно перетворили Запорізьку атомну станцію на військовий об'єкт. Військовий об'єкт і для розташування особового складу, і озброєння, ми пам'ятаємо, і обстріли, які велися з території станції, і імітаційні обстріли, які велися по станції самими росіянами, розміщення реактивних систем залпового вогню, запуск безпілотників, розміщення особового складу противників, зокрема Росгвардії. Це все те, що вже було на Запорізькій станції. Так, вони перед тими чи іншими комісіями МАГАТЕ для допуску експертів можуть переміщати сили і засоби, зокрема, міни і особовий склад. Але в цілому це те, що постійно відбувається на станції. І коли Україна і ГУР, зокрема, заявляють про подібні речі, то ми говорили правду тоді і говоримо її зараз, навіть якщо вона незручна. Ну, я так розумію, що ви маєте і інші джерела інформації про ситуацію на станції, окрім працівників МАГАТЕ. А що там загалом зараз відбувається? Які працівники там зараз працюють, наші чи російські здебільшого? Які взагалі плани росіян щодо станції? Що відомо? Ну, звичайно, є інші джерела інформації. Більше того, коли ми говоримо про ситуацію на Запорізькій станції, тут мова йде про насамперед не про інформацію публічну від експертів МАГАТЕ, тому що вона і без того в публічному доступі. Так, є інформація від співробітників станції, які знаходяться там, від технічного персоналу, від агентурних джерел, перехоплень і інші інструменти, про які ми не будемо говорити. Інформація знімається постійно. І напруга, і загроза від окупантів, які захопили атомний об'єкт, зберігається весь цей час. Певний період, ми пам'ятаємо, була пряма загроза диверсії теракту на території станції з боку окупантів. В результаті низки заходів, скажімо так, гостру фазу цього вдалося зняти, але загроза і для особового складу, і в цілому для об'єкту буде зберігатися весь час, поки він захоплений російськими терористами. Лише повернення станції під український контроль дозволить відновити дотримання стандартів міжнародного атомного права, в цілому і безпеку цивільного персоналу і об'єкту для всіх оточуючих територій мешканців. А як щодо інших українських атомних станцій? Наскільки вони в безпеці? От минулого року там траплялися інциденти, вибухало зовсім поруч під час атак. Як думаєте, це було просто залякування? Чи насправді існує якась серйозна загроза для наших АЕС? Ну, ситуація з іншими станціями, вона не порівняння, тому що лише Запорізька станція напряму захоплена агресором і знаходиться під контролем російських терористів. Власне, цивільна інфраструктура
і критична інфраструктура знаходиться, як і об'єкти енергетики, знаходиться в зоні ризику, коли ми говоримо про російські терористичні атаки. Прямої чи не прямої, тому що високоточність російських ракет сумнозвісна вже на весь світ. Тому зрозуміло, що кожного разу це виклик для всієї української системи протиповітряної оборони і протиракетної оборони. І це виклики для міжнародної коаліції підтримку України. Ще хотів спитати вас про нещодавні вибухи на нафтобазі у Брянській області Росії, на пороховому заводі у Тамбовській області. Як сильно це впливає на ситуацію на фронті, отакі вибухи? І взагалі, як часто має траплятися отака бавовна, щоб ефект був відчутний на фронті? Ефекти від таких подій є різні. І, звичайно, і для населення на окупованих територіях, для українських бійців на передовій. Кожна така бавовна, кожен такий гуркіт, кожна така новина – це добра новина, це додаткова мотивація. Я розумію, що ворог справедливо несе покарання і зло не залишається безкарним. І так буде і в майбутньому, звичайно. Але є суто практичні наслідки всіх цих подій і інцидентів на, підкреслюємо, військових об'єктах на території ворога, які знаходяться. Зриви планів, плані логістики, плані постачання, плані виробництва. Мова йде, коли ми говоримо про нафтобазу, звичайно, забезпечення угруповання ворога паливно-мастильними матеріалами. Це все зриває певний задум противника і дає додаткові можливості нашим силам безпеки і оборони. Тому так, російська військова агресія має, зокрема, і такі наслідки. Це збільшення подібних заходів на території держави-агресора. Очільник вашого відомства Кирило Буданов в інтерв'ю Financial Times серед пріоритетів назвав продовження тиску на росіян у Криму. Чи достатньо в Україні спроможностей, щоб серйозно порушити логістику росіян там? Так, і Крим, і інші українські тимчасово окуповані території, звичайно, тиск на них буде продовжений. Але для того, щоб він був максимально інтенсивним, і, власне, його інтенсивність залежить, зокрема, і від швидкості, і обсягів, в тому числі міжнародної допомоги. Тому так, це актуальне питання. Напередодні стало відомо, що в Севастополі внаслідок атаки морськими дронами затонув сторожовий корабель росіян типу «Тарантул». Але що цікаво, що це сталося ще кілька тижнів тому. А от інформація сама з'явилася лише зараз. Чи багато ще є таких подій, про наслідки яких ми зможемо дізнатися лише згодом, можливо, навіть після війни? Так, таких подій насправді більшість. Якщо ми говоримо про суто технічні проблеми ворога, то він намагається їх ретельно приховувати і в контексті звіту нагору для власного командування об'єктивний стан справ часто не доноситься, і, звичайно, приховуючи від суспільства, ну, зрозуміло, і від, в тому числі, українських спецслужб. Така робота ведеться по маскуванню. Але дуже багато подій, про які нам відомо, і результатів спецзаходів не висвітлюються з міркувань безпеки, і, зокрема, тому що інструменти і план спецзаходів ще знаходяться в процесі реалізації, і оприлюднення якоїсь інформації зараз не є доцільним. Нещодавно ви сказали, що Путін досі мріє про залучення білоруської армії до війни. От як би ви зараз оцінили реальність такого сценарія залучення? Як мають скластися обставини, щоб Путін таки дотис Лукашенка для цього? Ну, станом на зараз нічого не змінилось за весь цей період. І так, Путін використовує білоруський чинник для відволікання українських сил, резервів, для створення якихось додаткових точок напруги, але в залученні безпосередньо білоруської армії до агресивної війни, загарбницької війни проти України, до сухопутних операцій, власне, Путін не дійшов і зараз такої інформації немає. Але ситуація відстежується, моніториться і вивчається. Ще хотів спитати у вас про інформацію з окупованих територій. Нещодавно Центр нацспротиву повідомляв, що росіяни там посилюють тиск на і боротьбу з проукраїнськими настроями. Як би ви оцінили рух спротиву там? Наскільки він дошкульний для ворога? Він справді дошкульний. І сам факт того, що місцеві окупаційні адміністрації звертаються до Кремля з проханням надіслати більшу кількість і збільшити контингент і Росгвардії, і спецслужб, це є прямою ознакою того, що український рух спротиву справді
вони не можуть придушити, і в цілому місцеве населення абсолютно нелояльне до окупантів, і вони це розуміють і визнають. Тобто так, як і свого часу українська повстанська армія на заході нашої України боролася проти радянських загарбників, і вони постійно змушені були збільшувати кількість окупаційного корпусу, співробітників, вести якихось комуністів і комсомольців з російської глибинки. Ну, ось зараз така нова галичина – це окуповані території українського півдня і сходу, там, де триває і активний, і пасивний спротив, і нічого окупанти з цим не можуть зробити. Україна буде звільнена, і українські території повернуться додому. Пане Андрію, дуже вам дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Андрій Дякую Юсов, вам. Представник ГУР Міноборони України.